Потоп через старі труби. Мешканці міста Винники чи не щомісяця борються із водяною напастю. Водогінна труба на подвір'ях людей проривається та затоплює будинки. Заручники потопу нарікають, їм зарадити нікому. Бабуся Христина від вчора неспокійна. Як з вечора побачила затоплене подвір'я, заснути не змогла. Рано ми ставали плаби, сусідка через вікно не могла до роботи, як вийти, через вікно, бо в неї сходив, все залити було. Не мала як на роботу піти. А добре, що я ще маю ті гумаки, бо я би ніде не вийшла. Старий водопровід на обійсті Фадєєвих прориває щомісяця. Діряву трубу комунальники латають, а з наслідками потопу боротися нікому. Затопило нас так конкретно, після чого фактично зруйнувався весь фасад. Тобто фундамент так само зруйнований, що зараз за свої кошти ми відновлюємо. Та й визволяти сім'ї з водяного полону комунальники не поспішають. То я дзвонив в МЧС про те, що в мене почала затоплювати підвал. Мій дзвінок був зареєстрований, тобто записали адресу, все, і ніякої реакції абсолютно. Тобто ні, не відзвонили, ніхто не приїхав, нічого не подивилися. Я своїм коштом взяв в оренду мотопомпу і відкачував вчора до 8 години вечора воду з підвалу. Сусідка пана Ігоря через потоп пропустила роботу, а щоб дістатися клаптика суші на подвір'ї, лізла через вікно. Та все розмиває, все абсолютно, всі огороди, все, подвір'я, підвал, туалет саме головне. Що тут? То неможливо жити навіть. Ремонтники на поміч затопленим людям прибули ще зранку, то впоратися з дірявою трубою не можуть досі. Труба ржава вже, то давно вже вона тече постійно. Тут Забаватка вулиця є, стара труба вже зношена, і рве тут високі тиски. Як тільки комунальники побачили камеру, одразу викликали підмогу. Ліквідовувати потоп за лічені хвилини прибули вищі чини з Львівводоканалу. За складкою коштів міняється аварійний кусок. Тут поміняли, там далі рветься. Частину водопроводу десь залатати, підлатати, оце зробити, а повністю поміняти вони не мають можливості. Поки люди чекають нового наводнення, у водоканалі схвильовані. У місті не одна стара труба, яку треба міняти. Та кошти на таку розкіш ніхто й не думає виділяти. Мар'яна Підковська, Андрій Микитюк, Оглядня, телеканал